Почнемо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Окупанти накрили вогнем два райони Дніпропетровщини. Випустили до 120 реактивних снарядів по нікопольських підприємствах і обстріляли житло людей у Синельниківському районі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Нікополі ворог навмисно вдарив по підприємствах. Є руйнування у трьох компаніях. В одній через пожежу згорів трансформатор. Також на виробництвах побиті адмінбудівлі, цехи, майстерні, гараж та автомобілі. Крім того, уламки снарядів зачепили два житлові будинки. Через обстріл постраждав працівник одного з підприємств. Зараз 46-річний чоловік з переломом у лікарні. Його стан середньої важкості. У Синельниківському районі під ворожий вогонь потрапила Великомихайлівська громада. Від обстрілів пошкоджений двопоруховий будинок на 12 квартир. У ньому розбиті дах та вибиті вікна. Біля будівлі залишилась вирва діаметром 8 метрів, завширшки та глибиною 5 метрів. Попередньо з людей ніхто не постраждав. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. Повідомити про вибухівку чи знайдений боєприпас тепер можна всього у декілька кліків. Держслужба з надзвичайних ситуацій презентувала новий мобільний застосунок «Mindfree» в перекладі «Без мін». Сервіс розробили волонтери благодійної швейцарської організації «Вільна Україна» за підтримки ДСНС України. З початку війни рятувальники вилучили більш ніж 170 тисяч вибухонебезпечних предметів по всій Україні. Однак ще понад 30% території країни ще забруднені рашистськими снарядами. Завдяки додатку кожен може переглянути мапу з потенційно небезпечними територіями, отримати сповіщення у випадку наближення до загрози, а також повідомити про підозрілі знахідки. Уся інформація відразу надходить до рятувальників, а ті вже оперативно реагують і знешкоджують вибухонебезпечні боєприпаси. Сказати правду чи змовчати? Перед таким питанням постають батьки, коли один з них йде на фронт і треба поговорити з дитиною. Зазвичай вони побоюються реакції, наприклад, надмірного хвилювання. Психологи ж кажуть, дійсно, реагувати діти можуть по-різному. Сльози, істерики та образи – це нормально. Проте приховувати правду точно не варто. Важливо обережно пояснити дитині, де зараз батько чи мати та чим там займається. Однак, замініть слово «війна» на назву міста або локації, наприклад, ліс, поле, річка. Намагайтеся зберігати довоєнну рутину, наскільки це можливо. Окрім щоденних приємних традицій, не забувайте і про хатні обов'язки дітей. Додавайте радості, де можливо. Спілкуйтеся, не припиняйте, а навпаки, розвивайте соціальні контакти. Ходіть з малечою на зустрічі, хай продовжує відвідувати гуртки та гуляє з ровесниками. Якщо є можливість телефонного зв'язку, то не необхідно, щоб тато або мама завжди впевнено казали, що в них усе гаразд і їх відсутність тимчасова. Здорові діти – здорова нація. А щоб малюки росли міцними, потрібні вітаміни. Найбільше їх у грудному молоці, кажуть лікарі. Від грудного вигодовування дитина отримує користь, яку нічим не можна замінити. І протягом першого півроку життя саме материнське молоко забезпечує потребу малюка у поживних речовинах. Наші жінки, навіть попри стреси та виснаження на фоні війни, ростять здорове покоління. Чому обирають грудне вигодовування – далі в сюжеті. Стрес і переживання – головні вороги лактації. Це відчула на собі Людмила з Донеччини. Місяць тому вона стала матусею вдруге. Однак молока спочатку було вкрай мало. Поначалу я всю маху рожала, молока не було особо, не прибувало. Ми на смісях там нам давали смісі, потім ми від смісі відказуємося, сісю ищемо. Пытаемся кормить грудью. Ну, вообще, за грудное скармливание. Я и первого до двух лет кормила. Здесь стараемся кормить грудью. Тому що молоко, мама на їсть молоко. Да? Коли молока недостатньо, головне для жінки, кажуть педіатри, заспокоїтись і не поспішати давати суміш чи воду. Варто щогодини прикладати немовля до грудей, і згодом запрацюють рефлекси. До 6 місяців мама повинна вигодовувати свою дитину тільки виключно грудним молоком, без додавання сумішей, без додавання допоміжної рідини. Повинен бути сон, хоча б до 8 годин. Достатньо вже
вживати рідину, повноцінна їжа, мама повинна хорошо харчуватися. Але саме основне – це настрій мами і впевненість в тому, що вона буде годувати дитину груддю. Більшість матусь Дніпропетровщини обирають грудне вигодовування, а майже половина зберігає його до 6-місячного віку дитини. Вже тиждень ось цьому богатирю. Вага 4300, ділиться новоспечена матуся Олена. Я дуже хотіла грудним молоком дитину годувати, тому що дуже багато плюсів в цьому є. Тобто це те, що молоко вже з вітамінами, з мікроелементами, які природа надала, які йому необхідні. Це те, що наша родина буде витрачати кошти на суміші, адже це також важливо. І, звісно, це те, що менш часу я буду витрачати на те, щоб змішувати суміш і більше приділяти дитині увагу. А для недоношених дітей материнське молоко, кажуть лікарі, не просто їжа, а й ліки. А ще грудне вигодовування – це й користь для жінки. Воно зменшує ризик раку молочної залози та яєчників, діабету і післяпологової депресії. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Здоров'я важливе, ба більше, коли йдеться про дітей. У Дніпрі, попри війну, школярі проходять медогляд. Процедура, порівняно з попередніми роками, не змінилася. Усі послуги медики надають за програмою медичних гарантій. І всі безкоштовні. Лікарі кажуть, першачкам треба пройти стоматолога, дитячого хірурга, ортопеда та офтальмолога. А ще здати аналіз на гемоглобін і після завітати до сімейного лікаря. Той має надати довідку про медогляд за встановленою формою. А учні других, третіх, четвертих та п'ятих класів проходять лише сімейного лікаря. В 11 років знову ми проходимо огляд у дитячого офтальмолога, стоматолога, хірурга, ортопеда та здаємо аналіз на гемоглобін. У віці 12-13 років лише сімейний лікар, в 14-15 – це стоматолог, з 15 років флюорографія та дитячий хірург. В деяких випадках також лікар може направити до дитячого ендокринолога. У віці вже 16-17 років – це лише стоматолог та флюорографія, але всі інші огляди вузькими спеціалістами за показами. І це вирішує сімейний лікар. Батьки кажуть, медогляд важливий не лише для дитини, а й для дорослих, аби вони переконалися, що з дитиною все гаразд. Записуємося на прийом по врачу, по електронній черзі, приходимо на своє час з дитином, здаємо аналіз крові, рост, вес, антропометрію проходимо. Да? Якщо є жалоби, говоримо, нас посилають до іншого доктору. Теж записуємося до вузького спеціаліста, щоб вначале побачити патологію дитина, то ми прийдемо до вузького спеціаліста, офтальмологу. В Україні збільшать розмір компенсації для тих, хто надає житло переселенцям. Суму підвищать вдвічі. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Нині ж виплата становить 450 гривень за людину щомісяця. Зрости вона має і з початком опалювального сезону. Його планують розпочати після 15 жовтня. Водночас у Німеччині вичерпався безвіз для українських біженців. Німеччина змінює правила перебування для українців. З 1 вересня той, хто вже знаходиться в Україні, більше 3 місяців має отримати статус тимчасового захисту. Або ж залишити Німеччину на наступні 90 днів. Українці, які прибудуть після 1 вересня, зможуть легально перебувати в Україні за безвізом протягом 90 днів. Однак, попри такі обмеження, Німеччина продовжує надавати Україні фінансову та військову допомогу. Підтримують Україну і на інших фронтах. Німецький модельєр та стиліст Френк Вільде з першого дня війни нагадує світу про жорстоку російську агресію на території України. Але підтримує країну широкополих ланів Дніпра і Круч у притаманному для нього стилі. Щодня дизайнер з Берліну публікує у своєму інстаграм такі собі ліфтолуки в одязі кольорів українського прапора. Екстравагантні наряди у синіх та жовтих кольорах доповнює аксесуарами та соняхами. Так він висловлює солідарність з українцями і не дає світові забути про жахи війни.
Країни Євросоюзу одна за одною зупиняють видачу туристичних віз росіянам. Зробила це і Латвія. Посольство країни в РФ повідомили, що припинило видавати візи громадянам Ерефії на невизначений термін. Документи видаватимуть лише тим людям, які їхатимуть на похорон близького родича. Нагадаємо, з березня Латвія видавала візи лише за гуманітарними обставинами – хвороба або смерть близьких, а також журналістам і рідним громадян Латвії. На кінець липня із зазначених причин видано 654 виїзні документи. Крім того, право візи отримали 247 співробітників російських ЗМІ та 206 членів їхніх сімей. А 3 серпня стало відомо, що влада Латвії планує запровадити додаткові перевірки для всіх громадян Росії та Білорусі при перетині кордону. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Наближаємо перемогу разом. Ми мужня країна Україна.